І відома річ, коли раб випригує, вискакує через ряд обставин із своїх кандалів. Ряд обставин – це коли послаблюється режим його барина, його рабовладельця і тому подібне. І ще плюс додаток до того, що це ж раба не привезли десь з Африки чи десь ще. Це раб, він сам став рабом через свою організацію тупорилішу. Ну то справа третя. Він коли дістається до волі, йому надають зброю і ідею. І він рулить, б'є, крошить, гвалтить, грабує, що завгодно, щоб якби під ідеї скомпенсувати свою рабську, свою натуру, свою низість, свою обреченность, свою чмородность, свое опущенное состояние перекомпенсировать, чтобы показать всему миру и себе, и окружающим, что он уже сам барин, что он достиг. Тобто, когда царская Россия упала через свои ганебные такие рабовладельческие строи и тому подобное, тогда пришли коммуняки, надали зброю і сказали: пролетарії всіх стран, з'єднайтеся, з'єднайтесь. Коли рабу дають волю, йому потрібно дати ще щось, щоб він задовольнився цією волею, щоб він відчув лімбічним системом, цією древньою животною системою задоволення, кайф. Потім його можна і мочити, брати яким завгодно, він вже все, він вже відкайфував своє. Отак і комуняки дали ідею іти куди? На ближайших сусідів, щоб раби, комуняки, нарешті цю ідею під гаслами там атеїстичної будь-що, проти попів там московських тих самих, кремлівських і так далі, щоб старази не повторювати. Коротше, вони пішли на Україну. Ну а який сенс? Ну, ті самі бідаки, ті самі під Австро-Венською, Венгерською, Мадярською імперією були. Ті самі поляки, ті самі бідаки, ті самі бивші раби, але котрі боролися, повстання вчиняли січньове в Польщі 1863-му році, кажись. Вони боролися, ми не боролися, бо були потьомкінські деревні, біобидла маса. Забула, що таке рід козацький і тому подібне. Ну і коротше, ми і Польща почали між собою ділити землі, коли ще ці землі були під жирним великим питанням креси. Тобто ми їх ще не оборонили, не відстояли, а вже почали ділити, хто кому що належало в Австро-Мадярській імперії і тому подібне. Ну, то теж ідіотизм. І що? І тоді комуняки вдарили по Україні і по Польщі. Воювали, а з боку, тобто і спереду, і ззаді тебе дрюкають по повному, і німці, і Англія, відчепитись від радянської Росії, там в Англії акції проходили, чехи і мадяри блокували, докери блокували доставку живності, там рельси, шмельси до Польщі, щоб коли Польща боролася ніби що Антанта, а з іншого боку не Антанта. Коротше, якщо вони такі мудрі, охрінівши буржуї, то треба було передоговоритися з військом, з бандою цієї смердючої Муравйова, гвалтівників, маньяків, і дати їм коридор. Проінспектувати, проконвоювати, проконвоїрувати цей коридор. І щоб вони пішли, навчили цю Європу продрозвірткам, воєнному комунізму, голодомору, всьому цьому би навчили. І швиденько за рік Україна була б озброєна по саме не хочу. Все, новітня зброя була, і балістичні ракети навіть були б. А так, комуняки напали на нас. Боролися. Європа з тилу, ззаді вдрюкнула і нас, і поляків, і змусила Пілсудського підписати Ріжський мир, угоду за рахунок України. Вам креси,
А комунякам усе. Київ. Отак от і прийшов голодомор, репресії, продрозвертки, комуняки, муняки і тому подібне. О, і то саме майже і зараз триває. Тобто, якщо б комуняки трішки, може не трішки, а в рази, в десятки більше, розпірдаліли би Будапешт, Прагу, піддали їм жару, тоді б вони б такі би наглючі і остервініли в своїй алчності раді свого комфорту, не були б, бо знали, що якщо що, то ми цих орду кремлівську пропустимо до них, і ця орда кремлівська буде там орудувати. Тоді вони схаменуться, а так ці халявщики, чмошники, смердячі, не знають, що таке життя, какова, тяжелая, а вже зраджують ради своєго чмошного, ЛГБТшного, садомагоморського і так далі, і т.д. комфорту. Ну, по Біблії ж не так, який комфорт, це ж зло, це ж дьявол. А ні, то для вас весь дьявол пускай буде. А у нас тут кайф повинен бути. Теж дьявольський, але кайф. Вам дьявольське, але знищення, а їм дьявольський, але кайф. О, Європа, єцт, нау, тедей, наодейс. А то подивіться, які вони великі філософи німецькі, Канти, Артур Шопенгауери, собі філософію, а нам прислали шизофреніка, маразматика Леніна, кровавого, комуняки атеїстичного. Справляйтесь, як хотіте, і не зброї вам, і нічого. А так по-іншому, як ви великі соціалісти, комуністи, Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, то зустрічайте банду Муравйова, своїх братів. А то думаєте, повстання Тельмана придушили, каких-то комуняшок пару собравшися, і все. Короче, справились великі канти, експериментатори. Нам шваль комуняцькую, маразматическую, атеїстическую чернь експериментувати. Над Рашкою, над Україною. А саме зняли своє військо німецьке з України і побігли вхамовувати і крушити повстання цих тельмановців. Не залишили нам ані зброї, ані чого. Кинули нас предательські, як останніх лохів. Принаймні французи для поляків приготували уланів польських, котрі прийшли і освободили Польщу. Тобто, щоб навчити і німців, і Європу, треба було полякам домовитись з бандою Муравйова і сказати, що ви нам Шльонськ і Пруси, а ми вам дорогу грабуєте собі, що вам мало, навіщо вам нас грабувати, коли ви тільки-тільки що були, ми саме під розбірами були, що навіщо нам і так ви нас награбували, скільки ж можна. От ідіть грабуйте тих багатих. І тоді б комуняки, з'ясувавши, що Пруси і Шльонськ залишаться полякам, щоб поляки не почнуть проти комуняків виступати, як і то і сталося, що вони після Ризького заміту і на фашистів, і на комуняк співпрацювали, ну, колегували, дружили і не виступали. А тут би ще отримали собі Шльонськ і Пруси. І Європа би нарешті навчилась би. Їздили ми туди помінати свічками річниці Голодомору, річниці репресій, ставили би там великі ці меморіали. А так, бачите? А так, мила ідея, ваше дитя марксистсько-ленінської ідеології к вам би і вернулась. Встрічайте! Не маленьке какое-то смердяче восстание комуняшек, тельмановцев, а ціла банда Муравйова до вас приїхала. Комуністів, соціалістів, все те, що ви в Європі надумали своїм кантовським марксистським мозгом. От воно до вас і приїхало. Зустрічайте його, влаштовуйте тільки у себе, будь ласка. А ми будемо співати «Fraternité», «Humanité», «Je suis»,
Франс, Франце, Жесви, Германце. Простая наука, тут не нужно Канта никакого. Говно послал, говно вернулось. Только в виде вашей крови, в виде вашего того говна, которого вы нам кинули, совку вот этому, бывшей колонии, бывшей империи царской. А то потом в 30-х роках возили комуняки смердячих гнид, паскуд, Бернанд Шоу різних, котрий за бабло Сталіна писали, що в Україні все хорошо, процвітання, ніяких голодоморів нету, все класно. І пишете, та падла, статейки там всюди розповсюджує в Європі. А ті хлопають, і хліб, хліб український, туди їде, вони там жруть, обжираються. А так би пропустили банду муравйова туди. І разом з поляками їздили до Європи інспектувати. Чи нема у вас тут голодомору, чи нема у вас тут репресій сталінських. Ви ж хотіли так, марксистської ідеології, так хотіли, що придбали її. Тепер ми побачимо, проінспектують українці, поляки, поїдуть до Франції, Франце, до німців, подивитися, чи вас тут не гвалтять комуністи. Ну так, к сожалению, тоді би буржуї кричали, ви нас зрадили, українці, ми нас предали, ви на нас напустили таку страшницю зграю, ту ад, пекло нам зробили. Ми тоді так, ну... Так ви ж так любите, ви ж любите, щоб монархія була, імперія, щоб вони ділили государство усі. Ви ж любите війни влаштовувати перші світові. От і отримуйте за це. Навчитесь нарешті в пеклі, як то значить страждати. І коли з вас комуняки зроблять бидлу, як зробили з нами, з усіми, тоді ви і відчуєте, що це таке бути в рабстві. Не на словах там десь, а так для вас рабство – це коли педіків не одружують. Оце для вас страждання велике, рабство, курва. Тобто, по всій логіці. Ви ж посмотрите, які путятина набудував собі дворці, цішенєбіли, одному собі. То есть, по всей логике, эта банда кремлевская никогда ни перед чем не остановится. Хоть у нее будут миллиарды, триллиарды, чего угодно, алмазные, золото, платина, оно будет еще хотеть. То есть, заполучив Украину, Польшу, другие такие малые страны, не могущие обороняться, оно всегда будет переть вперед, подчинять, в крови топить, потому что это животное, маньяческая суть, истота, сущность. Так не лучше ли бы сразу ее взять туда, в эту Европу было, и отправить без нас, чтобы они сразу завялись этой Европой. Я ж дуже добре пам'ятаю, в 2014 році парламентарі, представники прибалтів, братів наших по нещастю, Латвії, Литви, Естонії, в кризис медіа-центр в 2014 році, кажись, влітку, зібралися, і я у них питання питаю. Вони там розповідають пафосно, починають про Євросоюз, як вони в НАТО, класно, круто. Я у них питаю. Як ви можете себе дозволяти собі так ставитися, Меркель, Путятіні, Орбанам всяким зрадникам, Nord Stream 2, Местраві, різні потоки в обход вас? Який це Євросоюз? Як це можна так ставитися? Як ви дозволяєте до себе так ставитися? От таке відношення. Яке ви місце тоді в цій Європі займаєте? А вони що? Потім зайшов на ту саму сцену, медіа-сцену, кризис медіа-центр цього чалого, цього рашенівського клоуна. І представник Грузії, але вже з уряду Іванашвілі.
І те ж саме почав про досягнення, НАТО та все класно. Я йому те ж саме, Nord Stream, South Stream. Як ви можете дозволяти собі, щоб ця велика касапія путятіновська зайняла ваші терени, території, і НАТО вам зараз не допомагає, бо це ж одна спільнота повинна бути, чи ти в НАТО, чи не в НАТО. НАТО повинна ж допомагати, а не здихати тим, хто, котрий за тебе, за НАТО, за розвиток, Європа, демократія, майбутнє і тому подобне. І він теж, а що може сказати представник олігарха Іванашвілі? Нічого. От і ми теж нічого. В таким самим місті, в дупі. МЗС такі самі, як і ці представники, теж в дупі. Вони нічого сказати не можуть. А якби там була ця банда Муравйова, війська якісь би там, в Європі каламбур би робили отакі би, то тоді б до нас би рачки прилазили, ціли цистерни і ціли вагони, ціли заповнювали технопарки величезною продукцією військовою, щоб ми тільки їх боронили і від Росії так відсторонили. Тільки тоді, тільки так. Ці буржуяки ЛГБТшні це розуміють, а не по-іншому. А чому так вони оце розуміють? Та тому, що вони продали ідею християнську, зрадили, продали за свої статки, за свої паскудні брюхи набіті, чавальники грьобані, багаті. Зрадили, мамону продали, християнство і дух християнський. Тобто, напередки українці віддають свою кров і гинуть для того, щоб і європейські рівно також чавальники були ситі, багаті і щось там повчали ще всіх. Збоку на нас Росія нападає, путлєровська, ту, котру не можуть придавити, придушити самі росіяни у себе, тому що слабі. А зсередини ця банда рошенівська, не тільки олігархічна, душить тих матерів, родини, сім'ї, котрі борються за Україну. Вона ще й придушує, грабує, тому що біобидла маса стоїть вічно на колінках. Це капець. Якась частина, процент людей, патріотів справжніх України, бореться, гине за цю бидлу паскудну. А цієї бидлі наплювати, тому що вона бидла. Замкнутий круг знову. Небо вокруг. Тобто у тупої Європи, європейських заможних країн, уже така логіка пердальнєнта. Що вони кажуть, от ми лаїти, у нас лаїтизація. Замість віри, замість національних речей, не придуркуватих, ультрарадикальних, а нормальних християнських речей. Це ні, це відкинути. Ви ж не діч, щоб палити відьми, там рожне всяке таке. Давайте жити по-лаїцькому. Але по-лаїцькому виходить так, що замість зброї виходять транссексуали і різне сміття роду чоловічого з фаласами всякими. І починають друг друга відрюкувати до повної дегенерації. І отаке з людьми, вони такими стають, дегенератами. А потім заявляють, що ой, на нас напали цього Скрипаля, полонієм знищили. Дебіли навіть не вдосужились камери там поставити біля його хати, біля його дверей. Тоді хто ж вас буде боронити? Хто ж вас буде захищати? Ну, а ви ж теж повинні нас захищати. А як же ми вас будемо захищати, коли ви, гніди, через свої корупційні схеми, сороси, підроси всякі, ви тих, хто завів нас в котли, ви даєте їм можливість перебувати за бабло, котре вони продали неньку Україну, котре вас відстоювало від цих новічков, старовічков. Україна бореться з цим терористичним московським отріб'ям і тим самим вам допомагає, щоб вам було з цим легше. Але ви, тих, котрі загнали в котли, ви даєте їм що? Спокій, щоб вони і далі нас заганяли в котли. Де тут логіка? А логіка тут пряма, що треба
задобрювати терориста і окупанта, але не своїм тілом ЛГБТшним в Європі. Ну, не всі, дякуючи Богу, такі, але є такі правителі. А чужим тілом, тих, хто бореться з тим окупантом, от його тілом, його кров'ю задобрювати, бо окупант ще ж дає і газ, окрім того всього. Так що і українцям це все треба учитувати. І ось коли хоча ж би німці зрозуміють це нарешті, більш-менше, то фюр ді менше верде унд фратерніте, ліберте, унд фюр унсере лойте буде одне золоте правило. Ein фюр андере, андере фюр ein, одер аляйн.